Дніпровській обласній дитячій клінічній лікарні передали апарат для проведення перитонеального діалізу. Такого обладнання в дитячій лікарні досі не було. Це прибор для того, щоб провести очищення, так сказати, крові для того, щоб відновити діяльність почек і взагалі просто зняти інтоксикацію. Мир тримається на людях, і медицина тримається іменно от на таких людях, які не безразличні к чужій біді. На початку квітня 2020 року до Дніпровської обласної дитячої лікарні привезли 6-річну дівчинку з сильними опіками. У маленької Даринки обгоріло 60% шкіри. Дівчинка бавилась удома з братом і впала на гарячу плиту. Лікування оплачували волонтери. Більше 150 тисяч гривень зібрали односельці. Нирки дівчинки відмовили. Її перевезли до найближчої лікарні, де був апарат штучної нирки у Запоріжжя. Втім, врятувати Даринку не вдалося. Деньги остались. И все единогласно приняли решение, что деньги должны спасти. И спасти не одного, а многих детей. Потому что мы видим, какая ситуация. Детки попадают в реанимацию больше и больше, и все с ожогами, все страдают. То есть, я думаю, Дашина смерть была не напрасной. Все-таки она спасет многих детей, многих. Поможет и вся, все люди решили, что этот аппарат должен быть. Новий апарат портативний, американського виробництва. На закупівлю витратили майже 160 тисяч гривень. Як зазначають лікарі, головна перевага обладнання – те, що тепер немає необхідності везти хворих дітей до сусідніх міст, де є такий апарат. Таким чином можна виграти час на порятунок життя, а він іноді вимірюється хвилинами. Аппарат будет применяться в том случае, если у нас есть острая почечная недостаточность. Но аппарат для перитониального диализа может применяться и при хронической почечной недостаточности. То есть поступает в нашу клинику первый пациент, у которого не работают почки, или в простонародье есть слово «отказали почки». Мы сразу же вызываем хирургов в условиях операционной, абсолютно стерильно, ставится катетер в брюшную полость. Ребенок спускается опять к нам в отделение интенсивной терапии, мы его подключаем к аппарату и начинается диализ. Работа аппарата начнется после того, как поступит первый ребенок в наше отделение с острой почечной недостаточностью. Для Днепропетровской области, для детского диализа, то есть вообще для детской заместительной почечной терапии, у нас нет по сути никакого оборудования. Это первое оборудование. Второй шаг – гемодіаліз. Ну, він гораздо дорожче стоїть. Стас Коновалов, Андрій Гречников. Новини 9 каналу.